Дорогі мої студії, викладачі, співробітники, всім уже відомо сьогодні, що війна з пасивної фази перейшла в активну фазу. І в зв'язку з цим сьогодні відбулося позачергове засідання ректорату і вченої ради. І ми сьогодні разом з головою вченої ради хочемо довести до вас ухвалу позачергового засідання ректорату. Перше що. Закликаємо студентів, викладачів, працівників зберігати спокій. Друге. Працюємо в звичному режимі, орієнтуємося за ситуацією. Третє. Навчання відбувається дистанційно. Четверте. Працівники університету працюють на робочих місцях, виняток для тих, у кого вдома діти. Прийнято рішення створити оперативний штаб для комунікації оперативного оповіщення колективу університету. Штаб цивільного захисту університету організовує цілодобове чергування в усіх навчальних корпусах, приміщеннях та на території університету. Слава Україні! Героям слава! Шановні студенти, шановні викладачі, я розумію, що зараз непростий час, але коли б в Україні були прості часи? І все-таки треба сподіватися, що ми пройдемо цей час, витримаємо ці виклики, які, перед якими опинилася наша держава, і все буде добре. Не забувайте, що після ночі наступає світанок. До зустрічі! До зустрічі!